Росія нарощує авіаційну присутність у Білорусі, повідомляє Генштаб Збройних сил України. За його даними, на аеродром у Мачулищах перебазувало щонайменше 10 гелікоптерів Мі-8 і Мі-24. Також очікується доправлення оперативно-тактичної авіації на інші литовища. Не виключаються польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь літаків дальньої авіації країни-агресора. З урахуванням зазначеного зростає загроза завдання ракетно-авіаційних ударів, застосування дронів-камікадзе по території нашої держави з повітряного простору Білорусі. У Мінську оголосили, від завтра в країні триватимуть двотижневі літно-тактичні маневри за участі російських літаків, у яких будуть задіяні всі аеродроми та полігони білоруських ВПС та ППО. Білоруська Міноборони також не приховує. Триває збільшення регіонального угруповання військ Білорусі і Росії. Україну продовжують прибувати російські солдати, озброєння, військова і спеціальна техніка. Перевірити, як відбуваються спільні вишколи, показово прибув самопроголошений президент. Нам прийдеться і далі працювати в такому ж режимі, готувати білорусів і росіян. Ви не думаєте, що, от як командир, спасибо, ви нам допомогли і прочее. Мы не только помогли вам, мы сами себе помогли. Мы от вас получаем информацию большую, это опыт. Ну и наши офицеры, помогая готовиться тем, кто пороха не нюхал, образно говоря, и тем, кому надо вспомнить навыки военные. До всього Мінськ активно допомагає навчати мобілізованих росіян. Білоруська влада надає для цього військові бази та матеріально-технічне забезпечення. Воєнне учення Білорусі – це вже перманентне таке явлення, якому начало було положено за кілька місяців до війни. Російські воєнні буквально по нашій території їздять як у себе вдома. Вони можуть переміщатися між різними воєнними базами, завозять техніку, завозят мобилизированных, это вот как раз таки тенденция последних месяцев, и по разным оценкам уже более 10 тысяч человек российских, с российской армией присутствует на территории Беларуси. Попри те, що офіційно в уряді Білорусі чутки про мобілізацію спростовують, країна живе у її передчутті. Серед населення Міноборони провело звіряння даних військовозобов'язаних. Його нібито пройшли 95% білорусів. Решті погрожують. Починаю з февраля місяця для тих людей, які не пройшли зверху, скоріше всього, що будуть примінені ограничення на виїзд з території Республіки Білорусь, ну і, можливо, якісь ще ограничення. Також влада продовжує репресії. За публікації у соцмережах на підтримку України карають щонайменше добою арешту. При цьому пропаганда поширює наратив, що Білорусь уникла долі України тільки тому, що у 2020-му Лукашенко утримався в президентському палаці. Та попри все, запевняє опозиція, ставлення більшості білорусів до війни негативне. І через це самопроголошений керманич діє дуже обережно. Большинство все-таки понимает, что это чужая война, и Беларуси там не место. Поэтому Лукашенко опасается, что могут быть возможные бунты в армии, но могут быть бунты и в белорусском обществе. И он боится повторения этой ситуации, потому что, в отличие от 2020 года, теперь уже действия протестующих будут достаточно более жесткие, более серьезные по отношению к тем же силовым органам. Тим часом українські спецслужби моніторять ситуацію в Білорусі і стверджують, нині ознак загрози вторгнення не бачать. Однак усе може змінитися будь-якої миті. У випадку збільшення таких сил з боку противника, звісно, відбудеться такий самий процес і у нас. Буде необхідно збільшити наші сили. У нас є комунікація з Генеральним штабом Збройних сил України, яка такі сили надає. Додаткові для того, щоб збільшити наш оборонний потенціал. Українські військові проводять навчання на північному напрямку. Імовірні шляхи наступу заміновані та простріляні. До всього рух ворога на тепер ускладнить підвищення рівня води в річках та болотах. Можуть спробувати, але ми там готові, підготували, кожен поворот, кожне перехрестя розрито, кожен кут будинку буде просто колосальний спротив. За тим, що відбувається в Білорусі, стежать і західні спецслужби. На сьогодні їхні оцінки збігаються з думкою українського генштабу. Зокрема, у британському Міноборони вважають, що нинішні навчання найімовірніше –
поки не є безпосередньою підготовкою до додаткових наступальних операцій проти України. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.